зараз на зв'язку з нами буквально вже є на зв'язку чи? Я вже чую, що В'ячеслав Аброськін, начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Донецькій області, з нами на зв'язку. Доброго дня, пане В'ячеславе. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, доведеться у вас запитати про кілька інцидентів, які відбуваються на Сході. Суперечлива інформація надходить з Донецької області. Чи справді можна називати від сьогодні Дебальцеве, так би мовити, закритим містом? Чи обмежено в'їзд-виїзд з цієї території зараз? Дійсно, ситуація в Дебальцево. Алло. Алло, так, чуємо вас чудово. Да, Дебальцево, дійсно, ситуація дуже тяжова, серйозна. Уже 8 днів немає. Света, электричество не подается, нет тепла, нет воды. Но в настоящее время правительство принимает ряд мер, которые уже приняты. Доставлены грузы, гуманитарная помощь, розданы продукты питания жителям города Дебальцево. И работают службы ДНР, работает милиция. Государственной администрации Донецкой области доставлено две машины гуманитарной помощи. Предоставлена помощь гуманитарная от фонда Рената Ахметова. То есть как бы ситуация с продуктовым обеспечением города в настоящее время налажена. Но в настоящий момент нет света, что очень утрудняет, затрудняет работу учреждения города Дебальцево. И круглосуточно фактически террористы обстреливают Дебальцево. Люди большую часть времени проводят бомбоубіжищах і подавалах своїх домів. Ми зв'язувалися з людьми, які безпосередньо там перебувають. Кажуть, сьогодні досить значна пожежа була просто в цьому місті. Ще обов'язково вас мусимо запитати про Курахово. Що там сьогодні сталося? Тому що волонтери таку досить страшну інформацію повідомляли. Так, дійсно. Я непосередньо сам сьогодні був в Курахово, в Мар'їнці. Ми займалися відправкою дітей на відпочинок в Дніпропетровську область. Маринка и Красногорска постоянно подвергаются обстрелам террористами. Действительно, имел место факт, когда террорист-смертник подъехал на блокпост, расположенный в Маринке, и привел в действие взрывное устройство. В результате были погибшие. Тобто це правда? Да, это правда, да. Слушай, детей вдалося эвакуировать? Это не зашкодило вывезению детей? Да, детей мы начали вывозить непосредственно с Красногоровки под непосредственным огнем террористов. Детей эвакуированы 68 человек и 5 человек взрослых, которыми с ними будут находиться в санатории и профилактории. Дозвольте уточнить, 68 детей вывезли с Красногоровки? 68 детей, да. Дякуємо вам, Кір. Ще хотіла вас запитати щодо Авдіївки. Отримували повідомлення від місцевих мешканців, що постійно обстрілюють. Так, крайня ситуація тяжова теж і в Авдіївці. На даний момент артобстріл продовжується. Непосередньо терористи обстрілюють город сам. Имеються повреждення жилих домов. І буквально час назад в результаті артобстріла во дворі дома отримав ранення от разорвавшегося снаряда мальчик 2005 года рождения, Владислав. Отец его работает на шахте имени Засядька. Ну і загалом, якщо взагалі можна окреслити, враховуючи останні події в Маріуполі, враховуючи теракт в Маріуполі, враховуючи взагалі ситуацію в Дебальцевому, наскільки вами там розроблені заходи по посиленню безпеки? Не питаємо вас зараз про введення надзвичайної ситуації сьогоднішньої, розуміємо, що тут треба в тому розбиратися, про те, що оголошували сьогодні на засіданні Кабінету міністрів, але тим не менше щодо дій міліції в Донецькій області. Ну, милиция несет службу в усиленном варианте несения службы. Мы полностью обеспечиваем правопорядок непосредственно в Жилмакии, восточном городе Мариуполе. На данный час не зарегистрировано ни одного факта мародерства. На охране на охране домов граждан, многоэтажных частных домов, задействовано порядка 300 работников милиции и Национальной гвардии Украины. Донецкая область, милиция Донецкой области несет, еще раз повторяю, службу в усиленном варианте несения службы.
Скажіть, будь ласка, чи була така інформація, лунала вона від місцевих мешканців? Зрозуміло, що це може бути інформація, ну, це фактично, коли люди панікують, і вони можуть таку інформацію видавати за дійсно, що нібито лунають, що будуть повторюватися обстріли Маріуполя, можливо, щось ви знаєте, ну, якісь дані у вас є? Я можу відкрито сказати, що это скорее террористическая организация пытается дестабилизировать ситуацию, но у них это не получается и не получится. Дякуємо вам дуже, дякуємо, що ви знайшли час поговорити з нами в прямому ефірі. Говорили ми з В'ячеславом Аброськіним, це начальник головного управління міліції в Донецькій області.